Наш сьогоднішній гість Андрій Кокотюха, якого вважають чи не єдиним справді технологічним автором бестселерів в сучасній українській літературі. Як ви оцінюєте розвиток сучасного українського книжкового ринку? Чи заповнені, на вашу думку, всі ніші? Чи є якісь перекоси, прогалини? Як я можу оцінити того, що, чого нема? Друкувати на комп'ютері і крутити гайки – це, в принципі, однакова механічна робота. А де межа між творчістю і занудством? І взагалі може бути творчість нудною? Я не знаю, що таке творчість. Я не займаюся творчістю. У мене дедлайни, у мене виробництво, у мене контракти. І творчість – це коли ти не хочеш, не робиш. Останнім часом часто чую про низьку якість текстів сучасних українських пісень. Я би тим, хто критикує якість взагалі поп-пісень українською мовою, порадив би перекласти через Google тексти пісень Boney M, Abbe, Ace of Base, інших популярних свого часу поп-груп. І ви побачите, що співвідношення ціна якість буде таке саме, як з піснями Олега Винника. Пане Андрію, от буквально днями стало відомо, що фільм «Червоний», знятий за вашим сценарієм, якому кінокритики закидали таку аж занадто патріотичність, був визнаний Міністерством культури фактично в категоричній формі як такий, що не має патріотичної складової, оскільки заявка на кінопроект «Червоний» не була допущена до участі у другому етапі конкурсного відбору для надання державної фінансової підтримки фільмів патріотичного спрямування. Хотілося б почути вашу думку, вашу реакцію. Як взагалі сприймати це? З усіх колег, які працювали над проектом, з усієї команди, моя реакція найбільш спокійна. Чому? Тому що я від самого початку не покладав взагалі на Міністерство культури жодних надій, жодних сподівань. Я це казав завжди і міністр культури Євген Нищук, з яким я особисто давно знайомий, я йому озвучував думку про непотрібність Міністерства культури в такому вигляді, як ще в часи, коли він працював актором, як він був міністром раз, як він став зараз міністром вдруге. Моя думка про Міністерство культури ніяк не мінялася, коли команда вирішила подати «Червоного» як проект на отримання фінансування від Мінкульту. Насправді, наш проект це реальна історія успіху. Я не скажу, що фільм «Червоний» окупився в прокаті, хоча б тому, що в українському прокаті з українських фільмів окупаються тільки недорогі у виробництві комедії. І то не всі. Я з величезною повагою ставлюся до команди, яка зробила «Кіборгів». Багатьох я знаю особисто, я аплодую їм стоячи, щоб вони стали найкасовішим фільмом з українських фільмів минулого сезону. Але якщо подивитися на 23 з гаком мільйони, зібрані «Кіборгами», і подивитися, що витрачено на фільм 49 мільйонів, скептики можуть легко перекласти цей успіх як поразку. «Кіборги» теж не окупилися в прокаті, в українському. Так само «Червоний», маючи по факту 10 мільйонів від Держкіно і ще половину грошей від приватних інвесторів, ми заробили в прокаті 3 мільйони. І це максимум, який наш фільм зміг вичувати. Але тим не менше ми потрапили в п'ятірку лідерів українського прокату за минулий рік. Таким чином, при всьому моєму скептичному ставленні до Міністерства культури і компетентності людей, які працюють там, все ж таки я не бачив причин, чому б мені особисто не докласти певних зусиль для того, щоб розробити історію в форматі телевізійного серіалу. Повторюся, «Червоний» – це історія успіху. Я знаю, що колективна скарга вже є, це я знаю. Колективна скарга, я її не підписував. Я не вважаю, що треба підписувати скарги, петиції, що треба на це розраховувати в нашій державі. В нашій державі треба розраховувати, по-перше, на самого себе, по-друге, на здоровий глузд, і, по-третє, на той
ну, на те, скажімо так, портфоліо, яке ти вже собі напрацював у нашої історії, у нашого фільму, у розробленого мною формату, у нашої франшизи, є своя досить велика порівняно з іншими аудиторія, яка все одно чекає. І для якої я сказав би, що готовий працювати для неї, але я збрешу. Я хочу, щоб ця аудиторія збільшилася. Я не приховую, і я думаю, що навряд чи хтось на моєму місці приховував би, що я хочу щонайменше 500 тисяч тиража «Червоного», якщо не мільйон. Я хочу, щоб рано чи пізно це стало телевізійним серіалом, і щоб фільм теж побачили, серіал теж побачили десятки мільйонів українців. Нам цього сьогодні не вистачає в телевізійному контенті, саме такого історико-пригодницького кіно. А давайте продовжимо ще тему кінематографу. Нещодавно ви на своїй сторінці у Фейсбук опублікували список з 10 неприйнятних для себе речей. Там був і «Русський мір», як ви сказали, включно з фільмами Тарковського і Звягінцева. Тож я в прив'язці до цього хочу запитати і почути вашу фахову думку про такі наступні пікантні ситуації. От Одеський кінофестиваль «Гран-прі» взяв фільм «Кришталь» білоруської режисерки, а потім виявляється, що в головній ролі там знялась дружина такого собі російського репера Хаскі, який, як виявилося, дружить з Прилєпіним, присвячує пісні Моторолі. І сам цей Хаскі теж в епізодичній ролі знявся. І в соцмережах, в Фейсбуку здіймається така хвиля, ну, теж незадоволення, нерозуміння ситуації, що знову зрада. Як реагувати, як бути в цій ситуації? Помилка, зараз ваша, на жаль, в тому, що моя думка тут не може бути фаховою. По-перше, я не бачив фільм, по-друге, я не знаю, хто такий репер Хаскі, я його не ідентифікую. Ну, Прилєпіна ідентифікую, він схожий на актора Гошу Куценка. Я його ідентифікую тільки так. І я не можу судити про художні чесноти чи недоліки цього фільму, як глядач передусім, але все ж таки певна частка, така невеличка фаховості моя буде в тому, що є одна обставина, фільм, як сказано, білоруський режисер. Так. І під прикриттям білоруських режисерів, взагалі того, що зйомки ведуться в Білорусі, до нас заборонені російські актори і взагалі, якщо говорити про представники так званих чорних списків, через Білорусію вони до нас можуть, скажімо так, гібридно проникати. І це стосується не лише згаданого зараз фільму, а взагалі Білорусія – це як індульгенція. Це означає, що це фільм не російський, і саме тому, очевидно, не було такої прискіпливої уваги до тих, хто виконує там епізодичні ролі, хто з них Хаскі, хто з них Прилєпін і все таке інше. Можливо, якби на фільмі стояли виробник Росія, було б зовсім інакше. То було б зовсім інакше. А так просто замилили очі тим, що це Білорусія, і звідси, мені здається, ростуть ноги в цієї проблеми. А тепер до ідеології. Ви неодноразово, до речі, підіймали дискусійну тему щодо відсутності української ідеології і пропаганди. Я хочу запитати, хто несе, на вашу думку, найбільшу відповідальність за це, що не існує у нас як такої пропаганди? Міністерство інформаційної політики, Міністерство культури, органи влади, чи саме суспільство, чи культурна спільнота просвітницька, яка мала б теж якось впливати на це? Стосовно такого поняття, як пропаганда, яке, в принципі, багато в чому зіпсоване тією ж самою пропагандою. Так, негативний відцінок. Вибачте за тавтологію. Так от, зовсім недавно я прочитав одну із статей Георгія Пощепцова. Це наш один із провідних спеціалістів по медіа, по масовій культурі, по впливу масової культури на свідомість і взагалі, в тому числі, про всяким пропагандистським
моментом, так от він написав, я зараз не цитую буквально, так. Я просто суть кажу, що пропаганда у відкритому і закритому суспільствах, вони відрізняються. Пропаганда в закритому суспільстві, таких як, наприклад, Радянський Союз, нинішня Росія, Північна Корея, або будь-яка інша закрита тоталітарна країна, вона носить інший характер. Вона не носить просвітницького характеру, вона носить саме характер оглуплення і маніпуляції. Тому що немає як перевірити цю інформацію. Натомість українське суспільство, по-моєму, найвідкритіше на цій частині земної кулі. Саме тому воно і вразливе абсолютно до всякої фейкової інформації, бо просто не готові себе захищати. А чому ми не готові себе захищати? Тому що нас налякали словом пропаганда, і воно у нас відразу асоціюється з отим самим закритим суспільством. І з неможливості перевірити цю інформацію, отримати різні думки з одного і того самого приводу. І зрештою пропаганда у відкритому суспільстві – це інформація, це популяризація тих правил, тих ідей, тих понять, які є базовими саме для нашого суспільства, не для польського, не для південноафриканського, не для австралійського, а саме до українського. У нас не сформована національна інформаційна політика. Давайте згадаємо, далеко не треба ходити. Зараз чергова річниця хрещення Русі Володимир. Я не бачив, як в інших містах, а по Києву стоять борди з вітаннями московського патріархату. А де альтернатива? Де роз'яснення, що існує також Київський патріархат? Нібито всі знають, що він є, але де борди, які вітають від імені Київського патріархату? Де взагалі інформація про те, що відбувається? Де взагалі, ось що ми говоримо, що таке пропаганда, популяризація інформації? Де на загальнодержавному рівні? Які роз'яснення того, що держава Росія і Московський патріархат до хрещення Київської Русі не мають жодного відношення? І взагалі, що таке Київська Русь? Хто нам роз'яснить? Добре, ми озираємося на минуле і кажемо, що це все погано. І кажемо, давайте перестати жити історією, жити минулим. І я, як автор історичних романів, в тому числі, і сценаріїв, теж багато такого чую. От давайте дивитися в майбутнє, давайте фантастику писати. Або давайте якісь соціальні проблеми піднімати, як в новому американському фільму «Три білборди» на кордоні Ебінга, Міссурі. Але поки ми не розуміємо, куди ми рухаємося, вперед, назад, поки ми боїмося минулого, поки ми боїмося здаватися самі собі архаїчними, що робить держава-агресор? А держава-агресор взяла, розбила свою історію на персоналі і на події. Я зараз утрірую, але виглядає це так. Взяла, оце от поділила між авторами книжок, між режисерами, між вченими. Виділяють на це бабло. І вони вже приватизували собі Іллю Муромця, вони приватизували собі Ярослава Мудрого, вони приватизували князя Володимира, Миколу Гоголя, зрештою, вони приватизували. І багато чого, справді, питому українського вже приватизовано за державні російські, за гроші федерального бюджету. Вони не бояться присвоювати собі наше минуле і працювати на випередження. Коли в 2009 році до «Сторіччя Гоголя» фільм Тарас Бульба зняв комуніст і сталініст, хоч він із Донецька, Володимир Бортко, чому два проекти, які народилися в Україні перед цим, не були створені раніше? Чому треба було це знімати в Росії? Тараса Бульбу, хай із Богданом Сільвестровичем Ступкою, геніальним в головній ролі.
Чому ми не змогли зняти Тараса Бульбу раніше за державу Росії? Це питання не до мене, у мене немає відповіді. Я можу тільки озвучувати речі, на які у українців коротка пам'ять. Зрозуміло, дякую. А скажіть, як ви оцінюєте розвиток сучасного українського книжкового ринку? Чи заповнені, на вашу думку, всі ніші? Чи є якісь перекоси, прогалини? Знову ж таки, ви мене питали, як я оцінюю державну політику, як я можу оцінити того, що, чого нема. Маю на увазі державну інформаційну політику. Українського книжкового ринку теж не існує. Ну він вже ж з'явився, вже ж є, авторів багато. Авторів не багато. Авторів дуже мало. Це тільки здається, що їх багато. Знаєте, де багато авторів? От, знову ж таки, ну, вибачте, не втримуюсь, мені самому не хочеться це робити, але найближчий, найзрозуміліший приклад – це держава-агресор. Якщо брати не все книжкове видавництво, а тільки один сегмент – детективи, у них щоквартально виходить 20 нових авторів. Я не кажу вже про тих, кого чекають, про тих уже відомих авторів. Це саме взяти в сегменті мелодрами, фантастики, в тому числі антиукраїнської, перелізні там «Марсіані» на Донбасі. Не кажучи вже про літературу, яка з претензією на Умняк, не кажучи вже про інші, в тому числі популярну, в тому числі технічну. У них виходить щоквартально більше, ніж у нас виходить за рік. І давайте тепер про них забудемо, давайте повернемося в Європу. Я був єдиним автором з України, який минулого року представляв свою книгу у Франції на міжнародному, от справді міжнародному фестивалі детективної літератури «Кє де Полар» в Ліоні. Це Франція. Так от там от тільки коміксів ціла секція. А не кажучи вже про крамниці книжкові, де коміксам віддані поверхи. І це тільки комікси. А сегменти як розважальної, так і інтелектуальної літератури, так і науково-популярної заповнені в рази більше. І от там справді ринок існує. Ми не можемо говорити про ринок, коли тираж української книги зріс лише на 1000 примірників. Тобто, якщо до Майдану середні казали «золота тисяча», та сьогодні кажуть «золотих 2000». Подивіться, тиражі стоять 2000, 1500. Навіть в мене, нібито вважається там успішний ринковий автор, да? Але навіть в мене видавці ставлять 2000 і дуже рідко додруковують. Десь 6 можуть поставити, десь можуть поставити 10. Але я, як автор, книг, які виходять тиражем 6-10 примірників на 10 тисяч примірників на старті, чим відрізняюсь від того, чиї книжки виходять тиражем 2 тисячі? Да нічим. Наша різниця між нами всього-навсього в 4 тисячі примірників. Це невелика різниця. Це ми не говоримо про ринок, це ми не говоримо тим більше про конкуренцію, бо ринок передбачає конкуренцію. Ринок передбачає торгівельну площу, торгівельні майданчики. Стихійний ринок – це бабка поставила ящик і продає на ньому помідори. Поряд стоїть така сама бабка, продає такі самі помідори. І вони демпінгують, або домовляються між собою, що у нас однакові ціни, або не домовляються і сваряться. І подивіться, так будь-який стихійний ринок. Я не кажу вже про обладнані ринки, про супермаркети. А скільки у нас в Україні місць, де торгують книжками? Навіть в Києві їх небагато. Говорячи про свою практику, у нас є своя інтернет-книгарня, ми продаємо свої книжки. Так от, за півтора року статистика продаж – це Київ і Львів. Все. Дуже окремі одиниці замовляють з обласних центрів, не кажучи вже про села і райцентри. Це говорить не лише про те, що маленькі міста і села не охоплені інтернетом. А це говорить про те, що відсутня інформація про вихід тієї чи іншої книги. Я не кажу про свою, забудьте про мою.
говоріть про нових авторів, говоріть про тренди, говоріть про тенденції. Щоб люди знали, що така книжка вийшла, вони знають, вийшли з дому, а вона, а її вже ось тут можна купити, на сусідній вулиці, через вулицю, через дві вулиці, її можна купити там. Або є можливість дуже просто і дуже легко замовити її через інтернет, як кажуть, на два кліка. Оце я називаю книжковим ринком. У нас цього нема. У нас це все поки що на дуже неорганізованому, необлаштованому ринку. Ну, я хотіла ж, власне, запитати, а проблема в чому? В тому, що там держава не фінансує, немає підтримки. В тому, що немає достатньої кількості авторів. Наступне – це дорого. Тобто, а читач не купує, тому що це дуже дорого. Ну, книга українська, ну і не лише українська, але взагалі книга, яка продається в крамниці, вона дуже дорога, як на мене. І не будь-хто може купити за 250 гривень книгу. Правильно? Навіть якщо дуже хоче. Ну, чи це всі проблеми комплексно, які треба якось вирішити? Це комплексна проблема і справа не лише в ціні. Насправді не всі книги за 250 гривень продаються. За 250-300 гривень продаються мистецькі фотоальбоми. Чим менший тираж, тим більша вартість книги. А у нас маленькі тиражі, і відповідно ціна підтягується до ціни паперу. Люди будуть більше купувати, тиражі зростатимуть, буде зменшуватися собівартість. Так. Я з вами можу погодитися і навіть готовий підтримати, що у нас з'являється дуже велика кількість авторів сьогодні на ринку, україномовних. Хто ці автори? Це автори, перекладені з інших мов. Це перекладна література, передусім художня, якої сегменти, якої нам не вистачає. Це мотивуюча література, це pulp fiction, це ті ж самі детективи, це ті ж самі мелодрами. Це та ж сама фантастика, ну, інтелектуальний сегмент, там, нобелівські лауреати. Їх перекладають і все ж таки активніше купують, ніж українських авторів, навіть невідомих. У нас тут ніхто не знає багатьох авторів, яких сьогодні видають і перекладають українські видавці, але існує таке поняття, як серія тих чи інших видань, існує таке поняття, як жанр. Ну і зрештою, ніхто ще не скасовував того, що оце імпорт, то значить краще. Поки що, крім Андрія Кокотюхи, немає альтернативи серед книжок, які можна читати в поїздах, в електричках, перед сном, за одну ніч. Ну, словом, та література, яка дійсно користувалася попитом і була написана для читача, для широкого кола читача, а не з претензією на геніальність. Це хотіла вас якраз запитати, чи погоджуєтеся ви з тим, що є література висока, а є для народу? Ні. Тому що вся література пишеться для людей. Тобто це те, що ви сказали, з претензією на геніальність, так? Висока. Навіть той, хто пише літературу з претензією на геніальність, хоче зібрати стадіони, хоче собі 100 тисяч тираж, 500 тисяч тираж, мільйон тираж, він теж хоче впливати на уми широких мас. Ніхто не скаже, що я пишу для 50 родичів. Всі кажуть, що вони пишуть для народу. Ось і все. Я не бачу такого поділу. Люди, які займаються творчістю будь-якою, хоч літературною, хоч знімають кіно, хоч пишуть картини, хоч пишуть музику. Це люди марнославні, в хорошому розумінні цього слова. Не хочеться творити в шухляду. Хочеться, щоб плодами твоєї роботи вдячно користувалася велика кількість народу. Розуміло. Останнім часом часто чую про низьку якість текстів сучасних українських пісень. Нещодавно медіаексперт Олексій Ковжун сказав, що поп-культура – це, власне, те, що народжує культуру взагалі. Люди не відрізняють культуру від мистецтва. Мене цікавить культура, бо вона охоплює широкий спектр. Мистецтво – це лише складова культури, це лише один із її сегментів. І то мистецтво теж має дуже багато відтінків сірого. Далі, поняття якості, воно надзвичайно смакове. Коли я читаю в соціальних мережах, порадьте мені якийсь фільм чи порадьте мені якусь книгу, мене пересмикує. Мене реально пересмикує, тому що нікому нічого не можна порадити. Кожен хтось
кожен комусь щось радить, відштовхуючись від своїх смаків. Тому я ніколи нічого нікому не раджу. Я пораджу те, що подобається мені, це не співпаде зі смаками того, кому я це порадив, і я втрачу довіру в очах цієї конкретної людини як експерт. Тому поняття якості – це поняття смакове. Питання якості теж дуже суб'єктивне. Це так само, як питання смішно-не смішно. Тому я би тим, хто критикує якість взагалі поп-пісень українською мовою, порадив би перекласти через Google тексти пісень Boney M, Abbe, Ace of Base, інших популярних свого часу поп-груп. І ви побачите, що співвідношення ціна-якість буде таке саме, як з піснями Олега Винника. Зрозуміло. Ви говорили в плані якості. Друкувати на комп'ютері і крутити гайки – це, в принципі, однакова механічна робота. А де межа між творчістю і занудством? І взагалі може бути творчість нудною? Я не знаю, що таке творчість. Я не займаюся творчістю. У мене дедлайни, у мене виробництво, у мене контракти. І творчість – це коли ти не хочеш, не робиш. А виробництво… У вас не так? Ні. В мене кожен день 20-25 тисяч знаків, 4-5 годин безперервної роботи. Це ручна, важка фізична праця. Тобто виміряти вашу роботу можна кількістю сторінок, а зараз все переходить на електронні носії. Можете порахувати, скільки гігабайт важить кокотівка? Я чайник. Я в цьому не розбираюся. Вам вже на терабайти треба переходити. Я це чайник, ще більше. Якщо хтось за мене порахує, будь ласка. Добре. Ще таке питання. Ви неодноразово говорили, що Джойс, Пруст, Кафка не потрібні для вивчення студентами. Ні. Ви говорили, що так. Не потрібні. А хто зайвий у шкільній програмі з Укрліт? Ви аналізували? От цікаво. Я взагалі, що прихильник того, що шкільна програма, як і вузівська програма, взагалі зайва опція. Не може бути гірших чи кращих авторів, якщо говорити про шкільну програму, про програму з літератури. Не може бути обов'язкове читання одного автора і не обов'язкове читання іншого. Я стою на тих позиціях, що читання саме по собі є процесом обов'язковим. Так само, як лікарі кажуть, що обов'язково там ходити, якщо навіть зарядку не робиш, а взагалі фізична культура обов'язкова, і їсти кожен день – це теж обов'язково. Ясно, що треба стежити за якістю харчування, чи там за якістю питної води, чи навіть за якістю алкоголю. Але зовсім не їсти ти вже не можеш. Якщо ти їси щось, то твій організм до того адаптовується. Фізична культура, гігієна – це ті речі, дуже важливо одягти. Виходячи на вулицю, треба одягтися, щоб не ходити голим. Ну нібито все всім зрозуміло, банальна істина, але ж від тебе не вимагають, ти повинен вийти на вулицю саме в такому одязі, а не в іншому. І ти мусиш з'їсти сьогодні саме те, а не інше. Ти мусиш сьогодні включити саме таку музику, а не інше. Література на зразок Джойса, знову ж таки, це тоталітарний підхід. Я це порівнюю з вивченням робот Маркса і Леніна в ті часи, коли я вчився. Гаразд. Я роботу Леніна партійної організації партійної літератури конспектував 8 разів. 2 рази в школі і 6 разів, коли на першому-другому курсі факультету журналістики з різних предметів. Але в мене не вимагали оцінки цієї роботи. В мене вимагали, щоб я казав, що вона геніальна. Якщо я буду мати свою думку з цього приводу, то в мене будуть проблеми як з викладачем, так і предметом. А я вважаю, що вчити думати важливіше, ніж змушувати читати того чи іншого автора по програмі. Бо це гуманітарна дисципліна, це не точна наука, де 2 та 2 дорівнює 4. В гуманітарних дисциплінах дуже багато відтінків. І треба, щоб люди, які вивчали
гуманітаристику, гуманітарію вчилися думати самі, і якщо вони вже стануть потім педагогами, вчили думати інших, давали вибір і альтернативу. В цьому я бачу культурну освіту кожної людини. У вас є серія книг для підлітків, так? І, по-моєму, там деякі з ваших творів навіть рекомендовані для читання позакласно школярами. Мені би хотілося вірити, що це для підлітків, хоча насправді я зараз бачу, що... Вони... Дорослі читають? Ні. Сьогодні поняття підліток просто сунуто. Я дізнався, що раніше було з 14 років, зараз з 11. І мій син, якому ось нещодавно було 15, в свої 12 перестав читати татові книги, які вважаються нібито для підлітків. Зараз він читає Стівена Кінга, воно, але перед тим він прочитав Хантера Томпсона, він прочитав «Механічний апельсин», Бьоржеса, він прочитав Філіпа Кіндерда Діка, він прочитав Кена Кізі, Орвела в свої 13 він вже прочитав. Ну так, це підліткова література, чи яка вже називається. Словом, мені би хотілося вірити, що я щось там пробую писати для підлітків, але все ж таки це, скажімо так, для старших дітей. Ну я, власне, хотіла запитати, для дітей легше писати, ніж для дорослих? Ні. Треба ж... Дехто любить писати для зовсім маленьких дітей, бо їх можна виховувати. З мене дуже поганий вихователь, як ви вже очевидно зрозуміли. І треба писати так, щоб розповідати історію і при цьому не падати в непотрібний дидактизм. Угу. Вас якось назвали батьком українського готичного детективу. Я хочу запитати, чому детектив ви обрали для себе як провідний? І взагалі, кого цікавіше вам виписувати, такого негативного злочинця чи такого позитивного детектива? Я взагалі не розумію, що таке позитивний персонаж. Шерлок Холмс – наркоман, наприклад. Герой романів письменника Юнезупи – алкоголік. Він теж сищик. Існують герої з роздвоєнням особистості, наприклад, або там з різними ще хворобами. Як правило, нестерпні в житті. Детектив – це не лише для мене головний жанр, це головний жанр для всієї літератури. І не побоюсь цього слова, головний код для культури. Чому? Тому що він показує світ не таким, як він є, а таким, яким світ має бути. Це там, де існує в рамках кожної такої історії, існує торжество закону, зло завжди покарано, добро завжди перемагає, і є люди, які беруть на себе відповідальність. А також, чому в детективі, як правило, найчастіше злочин – убивство, показано, що цінніше за людське життя нема нічого. Це взагалі такий визначальний жанр в плані, в гуманістичному плані. А чи не розглядаєте ви можливість випуску аудіокниг? Так собі їдеш в маршрутці і слухаєш? Я нічого не розглядаю. У мене були 10 років тому пропозиції. Не знаю, куди вони заглохли. Я нічого не розглядаю. Я виробник. Звернуться з пропозиціями, будемо думати. Угу, тобто все у вас там так автоматизовано поставлено. Дивіться, Іван Франко, Леся Українка, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко. А на якій купюрі ви б хотіли побачити своє зображення? На 100 доларів. Хотіла, щоб ви поділилися секретами своєї активної продуктивної творчості. Як знаходите час? В чому знаходите натхнення? Я десь зустрічала, що у вас своя метода. В робочі дні пишете сценарії, у вихідні детективні романи. Це так? Ну, це так. Це так. Але про те, що в мене немає натхнення, я вже говорив, якщо воно в поетів повинно бути. Або тих, хто не знає, що буде робити далі, чекає, поки натхнення прийде. Взагалі метода дуже проста. Є три німецьких слова, я не знаю німецької мови, але три слова знаю. Arbeiten, Arbeiten und Arbeiten. Ось і вся методика. У вересні виходить ваш новий роман, який називається «Називай мене Мері». Так? Раніше він нібито планували, що матиме назву «Дівчина з Донбасу», але потім ви змінили назву і сказали, що з маркетингових міркувань. Так. Наскільки назва впливає на успіх книги? В Україні жодним чином не впливає, тому що я повторив, у нас немає ринку, щоб реагувати на назву. Навіть якщо ти напишеш в назві слово «убивство» або «смерть», цю книгу будуть купувати мало, тому що українці забобонні.
натомість книгою і словом «Відьма» будуть купувати актив. Або книгою і словом «Любов» будуть купувати жінки. Слово «Донбас» зараз втратило своє активне маркетингове значення, і воно вже втратило його десь років три. Перші роки початку війни на Донбасі люди хотіли читати, люди знімали цю інформацію, бо мали всі підстави вважати, що війна ця скоро закінчиться. Сьогодні довкола Донбасу твориться багато різного, в тому числі не завжди це слово несе позитивну коннотацію. І навіть притомні люди втомилися від, скажімо так, Донбасу довкола себе. Я особисто проти програм, які спеціально розробляють для Донбасу. Давайте донбаських дітей кудись повеземо. А чому дітей з Полтавщини не треба кудись возити, чи дітей з Харківщини, чи дітей з Львівщини повезти на ту ж таки Полтавщину? Виділяння окремого регіону під якусь програму – це означає дискримінацію як того регіону, під який виділяється, так і тих регіонів, які під цю програму не підпадають. Це, кажуть, вибіркове правосуддя. Саме тому назву, яка нам здавалася з видавцями виграшною в плані продаж, ми поміняли на таку от більш загадково нейтральну. Ви вже сказали, що не любите давати поради щодо книжок, але все ж таки я запитаю, що і скільки читаєте ви? Бо також десь зустрічала, що у вас є алгоритм читання якийсь особливий. 100 сторінок в день. Ви прочитуєте 100 сторінок в день. А література – це художня здебільшого ж література? Чи теж якось структуруєте для себе? Я структурую, от що є. Зараз читав і ще буду читати місяць-півтора все, що потрібно по роботі, по підготовці там «Червоного 2», до книжкового проєкту і до зйомок фільму. Десь тижнів 5 читав тільки історичну літературу на одну тематику. Зараз книги українських авторів на цікаву мені тематику. Закінчу читати книги українських авторів, відпочину на зарубіжних детективах, потім відпочину на зарубіжній серйозній літературі, ну, на більш якісній, скажімо так. Потім візьмуся за мотивуючу літературу. Спеціально якогось такого алгоритму нема. Для мене важливо читати 100 сторінок в день. Супер. З чого почати відкривати для себе письменника Кокотюгу? Нічого. З якого твору? Нічого. Якщо вам цікавий такий письменник, беріть будь-які його твіри і дивіться. Якщо сподобається, читайте далі. Якщо не сподобається, ну, мені шкода. Але я сам собі ходячий реклама.